Кажуть, нескінченно довго можна дивитися на те, як тече вода та горить вогонь. Сидячи на березі річки, біля вогнища, дивитися на воду, яка, протікаючи повз, відносить за собою хвилини, години та роки життя людства. Якщо вогонь знищує все, перетворюючи на попіл, вода навпаки, вона не знищує. Вона зберігає в своїх глибинах історію людства, надаючи можливість допитливому оку отримати до неї доступ. Любителі риболовлі живлять вдачу на березі Дніпра. В полюванні за свіженькою рибою вони обстежують нові місця та постійно перевіряють старі. Від одного з таких рибалок ми й дізналися якийсь об'єкт, який дуже давно знаходиться на дні Київської затоки. Багато рибалок чіплялись за нього під час риболовлі і залишали там свої принаді. Не втрачаючи часу та озброївшись обладнанням, вирушаємо на пошуки нового цікавого об'єкту. Місце розташування було вказано орієнтовно, і тому нам прийшлось деякий час кружляти навколо та за допомогою ехолота шукати на дні протоки затонулий об'єкт. Є, знайшли. Об'єкт на глибині 12 метрів. Відмітивши місце, повертаємось на берег для збору спорядження та занурення. Намагаючись зайвий раз не підіймати осад, ми повільно рухаємось в напрямку невідомого. Роздивляючись у світлі ліхтаря мирне життя річкових мешканців та шукаємо. І ось наближаємось до темного об'єкту, який спокійно відпочиває на дні. З першого погляду визначаються в темряві контури старого судна. Його гарно облюбували риби, раки та особливо річкові молюски, які в 19 сторіччі стрімко поширились по системі річок Дніпра та Дунаю. Дорослі молюски ведуть практично нерухомий спосіб життя. Тому молюскам необхідно прикріпитися до твердого об'єкту. Це може бути камінь, метал або раковина іншого молюску. Судячи по кількості молюсків на корпусі та поруч, приходимо до висновку, що даний корпус вже не перший десяток років знаходиться в цьому місці. Усі частини корпусу дуже щільно покриті молюском, а ті, кому не вистачило місця на корпусі, учепившись за своїх братів, килимом розташувались в радіусі 2-3 метрів на коло. Роздивляючись залишки корпуса, знаходимо збережене сяйво грибного колеса та скрізь отвори бачимо залишки пліц. Переходячи з місця на місце, намагаємось відкопувати та відчищати елементи корпуса у пошуках з'єднань та відмінності притаманних цьому судну. Переглянувши місця, які зачистили, бачимо, що через роботу молюсків, води та часу метал дуже пошкоджений. Але на деяких ділянках роздивляємося елементи зварного з'єднання. Проходимо залишки металевих конструкцій, які колись були надбудовою. Розглядаємо металеві стіни, каюти з прямокутними отворами, та поступово наближаємось до кормової частини. Бачимо кормові швартувальні кнехти і ще багато елементів, призначення яких поки для нас стає повною загадкою. За кормою з мулу виглядає частина рольового пера. Для першого разу було вирішено закінчити занурення та піднятися на поверхню. Повернувшись на берег, задоволеними підсумовуємо інформацію. По-перше, виявлений об'єкт був корпусом річкового судна, у якого відсутня носова частина. А це може вказувати на те, що судно, скоріш за все, затонуло після сильного пошкодження, можливо, вибуху. По-друге, корпус знаходиться на дні досить довго. Про це свідчить велика кількість молюсків на корпусі судна та поруч. І по-третє, це старий проєкт, який приводився до руху за допомогою грибних коліс, розташованих з обох бортів судна. Звертаємо увагу, що грибне колесо було першим рушієм самохідного судна. Грибне колесо – це велике колесо, забезпечене пліцями, які, занурюючись в воду,
рухали корпус. Існувало два варіанти розташування колес. Або в кормовій частині, або по бортам судна. Від бортового розташування відмовились після Великої Вітчизняної війни в зв'язку з рядом великих недоліків та змінили більш ефективними грибними гвинтами. Зовнішня огорожа кожуха мала назву «Сяйва» і на ньому вказували назву судна. Зібрана інформація вказує на те, що знайдене судно було побудовано до початку Великої Вітчизняної війни, а також імовірна загибель даного судна під час бойових дій. Цей факт частково може пояснити відсутність носової частини. Визначаємо напрямок пошуків і шукаємо на теренах історії Дніпровського річкового пароплавства. На жаль, до нашого часу з певних обставин дійшло небагато інформації про стан річкового флоту на території Радянського Союзу. Але збираючи різноманітну інформацію та переглядаючи різні варіанти проєктів річкових суден, ми відкриваємо до цих пір не дуже відому історію Пінської військової флотилії. Це була мужня бойова флотилія. Флотилія, котра героїчно боронила місто Київ. До останнього. І останніми вони залишили Київ 18 серпня 1941 року. 19 квітня 1919 року була заснована польська Пінська флотилія. На існуючому заводі в місті Пінськ почалося будівництво річкових моніторів. Монітор в перекладі з англійської означає «контролюючий», в перекладі з латині означає «наглядаючий». Маючи основну базу в Пінську, флотилія мала дуже великі можливості. Через Прип'ять та Дніпро вони комунікувалися з Києвом, доходячи навіть до Трипілля, постачаючи київському гарнізону провіант та паливо для електростанцій. У 1920 році Червона армія почала наступ на польські війська. 12 червня 1920 року Червона армія зайняла Київ. Поляки залишили частину кораблів. Із частини залишених польських кораблів почалося формування Дніпровської військової флотилії. Головним супротивником на той час була Польща. На Німеччину взагалі уваги не звертали. Тому для врівноваження сил на заводі «Ленінська кузня» почали будівництво моніторів. 1 вересня 1939 року Німеччина напала на Польщу, тим самим почавши Другу світову війну. 17 вересня 1939 року Червона армія перейшла польський кордон і дійшла до Пінська. В Пінську вони не зустріли супротиву, але отримали повністю готові бойові склади та затоплені монітори. Піднявши усі затоплені кораблі, Червона армія їх відремонтувала та вела до складу Дніпровської військової флотилії. У 1940 році Дніпровська військова флотилія була розформована. Частина кораблів була передана на Дунай, а з другої частини була сформована Пінська військова флотилія. Штаб флотилії знаходився за адресою Червона площа 4. Сьогодні це Контрактова площа 4 в будинку Києво-Могилянської академії. Велика ймовірність, що знайдене нами судно належало до складу Пінської військової флотилії. При початковому знайомстві з затонулим кораблем ми виявили схожість з мінним тральником Пінської військової флотилії. Наявність бортових ходових коліс, схожа кормова частина та надпалубні будівлі. Після Великої Вітчизняної війни історія одного з таких залишилась загадкою. До 1918 року усі корпуса суден були клепаними. Вперше зварювальна технологія була застосована в 1905 році для ремонту суден, пошкоджених в російсько-японській війні. В 1918 році були прийняті нормативи по будівництву зварювальних кораблів. І тому на початку 1920 року активно будували вже суцільно-зварні корпуси. Судячи з цього, наше судно було побудовано після 1920 року. Корпус у нього суцільно-зварний. Продовжуємо пошуки. Проводимо вимір залишків судна, фіксуючи усі доступні розміри.
Обслідуючи територію навколо корпуса, знаходимо ще декілька цікавих елементів, схожих на частини нашого судна. Неподалік від корпуса, наприклад, затягнуті мулом металеві залишки та дерев'яні конструкції, які, скоріш за все, належали нашому судну. Мобілізовані до складу Пінської військової флотилії кораблі мали не менш важливе значення. Вони постачали провіант, обладнання та приймали участь в евакуації підприємств. На деякі кораблі було встановлено корабельні пушки та кулемети, і вони виконували бойові завдання. Схоже на те, що наш корабель був мобілізований на початку Другої світової війни до складу Пінської військової флотилії та також виконував бойові завдання під час оборони міста Києва. Приблизний аналог – колісний буксир «Газохід Ясельда». Порівнюючи наш рисунок із розмірами та схему газоходу, знаходимо повністю схожі елементи. На початку війни до складу Пінської військової флотилії передавалися буксирний пароплав «Федерація», буксирний пароплав «Москва» та «Берія», дві одиниці номерних газоходів, буксири, баржі та суховантажні суда. Мобілізовані до складу Пінської військової флотилії пароплави відігравали не менш важливе значення в обороні міста Києва. На деякі кораблі були встановлені корабельні пушки та кулемети. Кораблі забезпечували боєприпасами, перевозили людей, обладнання та евакуювали підприємства. Передивляючи списки з місцями та обставинами загибелі кораблів Пінської військової флотилії і порівнюючи їх із списками підйому кораблів у 1943 та 44 роках, знаходимо розбіжності відносно деяких пароплавів, які відповідають нашим розмірам. Цікаво, що затопили його в тій ділянці Дніпра, де згідно архівних документів у 43-му та 44-х роках не проводили пошуки. Схоже на те, що наше судно було мобілізовано на початку Великої Вітчизняної війни та переобладнано. Він виконував завдання та, скоріш за все, був підірваний та затоплений при відході Червоної армії разом з усіма затопленими на той час кораблями, які залишались в районі Києва та до останнього боронили його, даючи можливість евакуювати людей та підприємств. Про решту можна тільки гадати. Потрібно детально дослідити залишки. У машинному відсіку була парова машина з котлом або газовий мотор. Він потрапив під обстріл або його навмисно потопили. 18 вересня 1941 року моряки Пінської військової флотилії топили та підривали кораблі, щоб ті не дісталися ворогу. Залишаючи Київ, вони відходили на берег та зайняли оборону в районі Борисполя. Прийнявши останній бій, майже усі вони загинули. І тому 6 жовтня 1941 року наказом наркому Пінська військова флотилія була розформована.